Добрий день, я Світлана Новікова, начальник відділу змісту природничо-математичних навчальних предметів Українського центру оцінювання якості освіти. Я вітаю всіх учасників пробного зовнішнього незалежного оцінювання з хімії. Ви вже пройшли тестування, ви ознайомились з процедурою проходження тестування і структурою тестового зошиту. Отже, на виконання завдань з хімії відводиться 150 хвилин. Сертифікаційна робота з хімії містить 52 завдання трьох різних форм, 36 завдань з вибором однієї правильної відповіді із чотирьох запропонованих, 6 завдань на встановлення відповідності логічні пари і 10 завдань відкритої форми з короткою відповіддю. Якщо ви правильно виконаєте всі завдання сертифікаційної роботи, ви можете отримати 80 балів. Результат виконання всіх завдань роботи за вашим бажанням може бути зарахована як результат державної підсумкової атестації та використана для вступу у заклади вищої освіти. Сертифікаційний зошит з хімії містить таблиці. Періодична система хімічних елементів, коротка форма. Зверніть увагу, коротка форма, як і у ваших підручниках, містить формули вищих оксидів та липких сполук з гідрогеном. Періодична система довгої форми. Зверніть увагу, якщо провести, це нам сьогодні знадобиться для розв'язування завдань, якщо провести діагональ, як показано на цьому слайді, то ті елементи, які знаходяться нижче від діагоналі, це металічні елементи. Ті елементи, які знаходяться над діагональю, це неметалічні елементи. Крім того, зошит містить таблицю розчинності основ кислот амфотерних гідроксидів і солей у воді. Нам також сьогодні знадобиться ця таблиця. І на цій сторінці є ряд активності металів. Я нагадаю, ті метали, які в ряду активності знаходяться до водню, витискують водень із кислоти, а ті, які після водню, не витискують водень із кислоти. А тепер давайте розглянемо завдання пробного зовнішнього незалежного оцінювання з хімії і їх розв'язок. Завдання з вибором правильної відповіді. Їх, як я вже казала, 36. За кожне правильно виконане завдання ви можете отримати 1 бал. Перше завдання. Проаналізуйте твердження щодо речовин, структурні формули яких наведено. І є формули структурні двох речовин. Нам треба або спростувати, або підтвердити твердження. Перше твердження. У речовин 1 і 2 однаковий якісний і кількісний склад. Друге твердження. Як речовина 1, так і речовина 2 належать до естерів. Для того, щоб надати відповідь на це завдання, нам треба проаналізувати структурні формули наведених речовин. Якщо ми уважно подивимося на склад цих речовин, ми бачимо, що якісний склад – це карбон, гідроген і оксиген. Якщо ми порахуємо кількість кожного атому, то ми бачимо, що перша формула має молекулярну формулу – це 4H8O2. Друга формула має таку саму молекулярну формулу – це 4H8O2. Отже, перше твердження правильно. У речовин 1 і 2 – однаковий якісний і кількісний склад. Для того, щоб дати відповідь на друге твердження, треба пригадати, що таке естери. Естери – це органічні речовини, які містять функціональну групу COO, яка пов'язана з двома замісниками. А тепер, якщо ми уважно подивимося на формули, наведені в умові завдання, ми бачимо, що цій формулі відповідає лише перша структурна формула. Тому друге твердження, як речовина 1, так і речовина 2 належить до естерів, неправильне. Відповідь в цьому завданні А –
правильне лише перше твердження. Друге завдання. Символи лужних елементів наведено в рядку. Надається 4 варіанти відповіді, кожний з яких містить 3 хімічних елементи. Для того, щоб дати відповідь на це завдання, нам треба знати, що таке лужні елементи, і знайти їх у наведеному переліку. Лужні елементи – це елементи першої групи головної підгрупи – літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Якщо ми уважно подивимося на варіанти відповіді, то зрозуміло, що правильна відповідь – Г. Літій, натрій, калій. Укажіть правильне твердження. А. Електронегативність флуору менша, ніж електронегативність брому. Б. В атомах хлору і брому однакова кількість електронів. В. Як хлор, так і бром утворює з гідрогеном сполуки складу H елемент. Г. Радіус атома флуору більше, ніж радіус атома брому. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, давайте проаналізуємо. В завданні йдеться про елементи 7-ї групи головної підгрупи. Це елементи галогени. Нам треба пригадати, що в підгрупі радіус атома збільшується, неметалічні властивості зменшуються, флуор – найелектронегативніший елемент. А тепер давайте спробуємо проаналізувати кожне твердження. Електронегативність флуору менша, ніж електронегативність брому. Це неправильне твердження. Флуор – найелектронегативніший елемент. Б. В атомах хлору і брому однакова загальна кількість електронів. Це також неправильне твердження, тому що різні атоми різних хімічних елементів містять різну кількість електронів. В. Як хлор, так і бром утворює з гідрогеном сполуки складу H елемент. Дійсно, це є в вашій таблиці, яка надається в тестовому зошиті. Литкі сполуки з гідрогеном H елемент. Це правильне твердження. Г. Радіус атома флуору більше, ніж радіус атома брому. Це неправильне твердження. Правильна відповідь – В. Четверте завдання. Укажіть нуклонне число А, нукліда титан-48, його протонне число Z та число нейтронів N. В завданні наведено в таблицю, в якій зазначено нуклонне число, протонне число і число нейтронів. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, нам треба пригадати, що таке нуклонне і протонне число. Титан, нуклід титану – 48. Протонне, нуклонне число А. А дорівнює 48 – це відносна атомна маса. Протонне число Z – це порядковий номер хімічного елементу. Навіть за цими даними ми вже можемо сказати, що правильна відповідь – відповідь Г. Але давайте перевіримо і визначимо число нейтронів в цьому нукліді. Для визначення числа нейтронів треба від нуклонного числа А відняти протонне число Z. 48 мінус 22 – 26. Нейтронів – 26. Отже, правильна відповідь – Г. Визначте кількість електронів у іоні, нуклідний символ якого наведено. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, треба подивитися, нуклідний символ якого елементу наведено. Зверніть увагу, в цьому завданні не атом, а катіон. Катіон – це позитивно заряджений іон. Відносна атомна маса – це нуклонне число – 27. 13 – протонне число – показує кількість протонів в атомі. І протонне число показує кількість електронів в атомі. Але в нашому завданні є іон, позитивно заряджений іон, катіон. Для визначення числа електронів
катіоні треба від протонного числа відняти заряд катіона. 13 мінус 3 – 10. Отже, правильна відповідь – А – 10. Укажіть тип кристалічних краток алмазу. Варіанти відповіді – молекулярні, металічні, атомні, іонні. Алмаз має атомні кристалічні кратки. Атоми карбону знаходяться на однаковій відстані один від одного у вершинах тетраедру. Саме цим зумовлено особливі властивості алмазу, його твердість. Правильна відповідь – В. Наступне сьоме завдання. Укажіть схему окисно-відновної реакції. І в варіантах відповіді надається 4 схеми реакції. Давайте проаналізуємо варіанти відповідей. А. Манган-2-сульфат реагує з натрій-сульфідом. Це реакція обміну. Реакції обміну не належать до окисно-відновних реакцій. Тому це не окисно-відновна реакція. Хром-3-оксид реагує із натрій-карбонатом. Хром-3-оксид амфотерний, тому він витискує вуглекислий газ із карбонатів. Це також реакція відбувається без зміни ступеня окиснення. В. Натрій-сульфід реагує із сульфатною кислотою. Сульфатна кислота сильна, вона вступає в реакцію із солями, які утворені слабкими кислотами, і витискує слабкі кислоти із солей. В ході цієї реакції виділяється сірчистий газ SO2. Ця реакція також відбувається без зміни ступеня окиснення. Г. Хром-3-сульфат плюс манган-4-оксид у нейтральному середовищі. Хром був зі ступенем окиснення плюс 3, перетворюється на хром зі ступенем окиснення плюс 6. Хром змінює ступінь окиснення. Манган був ступінь окиснення плюс 4, він приймає 2 електрони і перетворюється на манган зі ступенем окиснення плюс 2. Схема окисно-відновної реакції – це Г. Правильна відповідь – Г. Укажіть формулу сполуки з ковалентним неполярним типом хімічного зв'язку. У завданні в варіантах наведено 4 формули сполук. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, нам треба проаналізувати елементи, які входять до складу наведених речовин. Літій – металічний елемент, оксиген, хлор і гідроген – неметалічні елементи. За умовою завдання нам треба визначити речовину з ковалентним неполярним типом хімічного зв'язку. Ковалентний неполярний тип хімічного зв'язку – виникає між елементами неметалічними з однаковою електронегативністю. Із наведених формул лише хлор – це формула з ковалентним неполярним типом зв'язку. Тому правильна відповідь – Г. Наступне дев'яте завдання. Амфотерні властивості виявляє А. Цинк-оксид, Б. Натрій-оксид, В. Калій-оксид, Г. Барій-оксид. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, давайте проаналізуємо елементи, які входять до складу оксидів. Натрій і калій – це лужні метали. Барій – лужноземельний метал. Лужні і лужноземельні метали утворюють основні оксиди, які виявляють основні властивості. Цинк. Цинк – амфотерний елемент. Його оксид виявляє амфотерні властивості. Правильна відповідь – відповідь А. Наступне, десяте завдання. Щоб відрізнити розчин магній-сульфату від розчину магній-нітрату, потрібно використати водний розчин А – натрій-гідроксиду, Б – натрій-карбонату, Г – калій-хлориду.
Для того, щоб надати відповідь на це завдання, давайте проаналізуємо речовини, які наводяться в умові завдання. У нас є магній-сульфат і магній-нітрат. Якщо до цих розчинів додати натрій-гідроксид, і магній-сульфат, і магній-нітрат вступає в хімічну реакцію з цією речовиною і утворюється осад. І відрізнити ці два розчини натрій-гідроксидом неможливо. Так само натрій-карбонат з магній-сульфатом і магній-нітратом також взаємодіють з утворенням осаду. За допомогою натрій-карбонату неможливо відрізнити розчини. Якщо ми візьмемо барій-хлорид. Барій-хлорид вступає в реакцію з магній-сульфатом, при цьому утворюється осад барій-сульфат, нерозчинний у воді, білий нерозчинний у воді осад. А магній-нітрат не взаємодіє з барій-хлоридом. Тому відрізнити ці два розчини можна лише барій-хлоридом. Калій-хлорид, який наведено у варіанті відповіді Г, не взаємодіє з магній-сульфатом і магній-нітратом. Тому тут лише одна правильна відповідь – відповідь В. Наступне 11-те завдання. У реакції з хлоридною кислотою атоми магнію А. приймають електрони і відновлюються. Б. приймають електрони і окиснюються. В. віддають електрони і відновлюються. Г. віддають електрони і окиснюються. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, давайте напишемо рівняння хімічної взаємодії магнію з хлоридною кислотою. В цій реакції магній перетворюється на магній-хлорид. Магній віддає два електрони. Процес, коли елемент віддає електрони, називається окиснення. Тому магній окиснюється і віддає електрони. Правильна відповідь – відповідь Г. Магній віддає електрони і окиснюється. 12-те завдання. З-поміж наведених виберіть формулу тієї речовини, у якій масова частка купруму найбільша. І надається 4 формули речовини. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, нам не треба рахувати масову частку купруму у кожній сполуці. Треба знати, треба пригадати, що масова частка – це є відношення атомної маси хімічного елементу з урахуванням числа атомів до відносної молекулярної маси речовини. Якщо ми уважно подивимося на всі формули, то всі формули, ми бачимо, містить лише один атом купрума. Відносна атомна маса купрума у першій сполуці – 64 поділити на 184. У другій сполуці, у третій і четвертій. Зверніть увагу, нам треба порівняти дроби. І нам треба вибрати речовину з найбільшою масовою часткою купрума. Для того, щоб вибрати найбільшу дріб, треба визначити, де найменший знаменник. Найменший знаменник у дробі 64 поділити на 80. Тому масова частка купрума буде найбільшою у купрум-2-оксиді, формула якого – купрум-О. Правильна відповідь – В. Наступне 13-те завдання. Осадити карбонат аніони з розчину натрій-карбонату можна за допомогою водного розчину А – калій-хлориду, Б – кальцій-хлориду, В – етанової кислоти, Г – нітратної кислоти. Для виконання цього завдання нам треба розуміти, що аніони можна осадити катіонами. Для цього давайте звернемося до таблиці розчинності основ кислот амфотерних гідроксидів і солей, яка є у вашому тестовому зошиті. Осадити карбонат аніони можна іонами, катіонами. Якщо ми уважно подивимося і порівняємо, якими іонами можна осадити і які запропоновані у варіантах відповіді, то зрозуміло, що правильна відповідь – C2+.
Це катіони кальцію, які містяться у кальцій-хлориді. Карбонат аніон плюс катіон кальцію утворюється нерозчинний осад кальцій-карбонат. Правильна відповідь – Б. 14 завдання. Проаналізуйте твердження, чи є поміж них правильні. Перше. Калій-гідроксид реагує з кислотами і кислотними оксидами. Друге. Оксид та гідроксид калію виявляють амфотерні властивості. Давайте проаналізуємо твердження. Перше. Калій-гідроксид реагує з кислотами і кислотними оксидами. Це твердження правильне, тому що калій – це металічний елемент, його оксид і гідроксид виявляють основні властивості. Друге твердження. Оксид та гідроксид калію виявляють амфотерні властивості. Це неправильне твердження. Калій – металічний елемент. Його оксид і гідроксид мають основні властивості. Тому правильне лише перше твердження. Правильна відповідь – відповідь А. Наступне, 15-те завдання. Укажіть формулу кислої солі. І наведено 4 варіанти солей. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, треба пригадати, що таке кисла сіль. Кисла сіль – це продукт неповного заміщення гідрогену в кислоті на метал. Тобто кислотний залишок містить ще атом гідрогену від кислоти. Із наведених речовин, із наведених солей, правильна відповідь – це натрій, гідроген, карбонат. Саме наявність гідрогену в кислотному залишку говорить про те, що ця сіль кисла. Якщо ви подивитесь ще на відповідь А і Б, варіант відповіді А і Б, то там також є гідроген, але там гідроген міститься в катіоні, а кисла сіль містить гідроген в аніоні. Тому тут лише одна правильна відповідь – відповідь В. 16-те завдання. Реакція з утворенням осаду відбудеться внаслідок зливання водних розчинів, речовин, формули яких, і наведено 4 варіанти формул речовин. Давайте проаналізуємо взаємодію між розчинами, які наведено. А. Магній-хлорид реагує з аргентом-1-нітратом з утворенням аргентом-1-хлориду, утворюється білий сернистий осад. Тобто ця реакція відбувається з утворенням осаду. І вже можна сказати, що правильна відповідь – це відповідь А. Але давайте подивимося ще на інші пари речовин. Магній-хлорид і натрій-нітрат. Ці речовини не реагують між собою у водному розчині, тому що не утворюється осад. Сульфатна кислота і натрій-карбонат реагують між собою, але реагують з утворенням газоподібної речовини – вуглекислого газу. Тому ця відповідь також неправильна. І Г. Сульфатна кислота реагує з натрій-гідроксидом з утворенням солі і води. Реакція відбувається, але ознакою цієї реакції є утворення води. Отже, в цьому завданні лише одна правильна відповідь – відповідь А. Наступне 17-те завдання. У водний розчин солі Х занурили пластинку, виготовлену з металу Y. Згодом на пластинці осів шар металу, відновленого металом Y. Визначте формули солі Х та металу Y. У завданні наведено 4 пари солей і металів. Для того, щоб правильно відповісти на це завдання, нам треба пригадати, за яких умов метали реагують із солями. Метал реагує із сіллю, якщо цей метал активніший за той, який входить до складу солі.
Для цього нам треба звернутися до ряду активності металів. Давайте порівняємо. Перша пара – барій-хлорид і метал ферум, залізо. Ферум – менш активний метал у порівнянні з барієм, тому реакція не відбувається. Давайте порівняємо ще дві пари – нікель і магній-сульфат, і нікель і цинк-сульфат. Нікель у порівнянні з магнієм і цинком – менш активний метал, тому реакція також не відбувається. А якщо взяти останню пару речовин – купрум-2-сульфат і ферум, ферум – більш активний метал у порівнянні з купрумом, тому реакція відбувається. Лише ферум буде реагувати з купрум-2-сульфатом із наведених пар речовин. Правильна відповідь – відповідь Г. 18 завдання. Укажіть формулу негашеного вапна. І в варіантах відповідей наводяться 4 формули речовин. У програмі підготовки зовнішнього незалежного оцінювання з хімії є перелік формул, які треба знати. В даному випадку нам треба знати, що формула негашеного вапна – це кальцій-оксид. Правильна відповідь – відповідь Г. 19 завдання. У пробірці 1 містився розчин калій-сульфату, а в пробірці 2 – розчин купрум-2-сульфату. В обидві пробірки добавили розчин натрій-гідроксиду. Унаслідок цього, і нам треба визначити, що відбувається унаслідок змішування цих розчинів. Давайте проаналізуємо умову завдання. У нас є розчин калій-сульфату у першій пробірці і купрум-2-сульфату у другій. В обидві пробірки добавили розчин натрій-гідроксиду. Калій-сульфат не взаємодіє з натрій-гідроксидом, а купрум-2-сульфат взаємодіє з утворенням осаду купрум-2-гідроксиду. Тому із наведених варіантів правильно лише утворився осад в пробірці 2. Правильна відповідь – відповідь В. 20 завдання. Термічне розкладання якої солі є окисно-відновною реакцією? А. Калій-гідроген-карбонату, Б. Амоній-карбонату, В. Амоній-хлориду, Г. Калій-нітрату. Для правильної відповіді на це запитання треба пригадати, як розкладаються солі, утворені різними кислотами. Так, наприклад, калій-гідроген-карбонат розкладається із утворенням калій-карбонату, вуглекислого газу і води. Ступінь окиснення хімічних елементів в цьому випадку не змінюється. Це не окисно-відновна реакція. Амоній-карбонат розкладається з утворенням амоніаку. Ступінь окиснення нітрогену зберігається так само, як і у солі, була мінус 3. І виділяється вуглекислий газ і вода. Тому це також не окисно-відновна реакція. В. Амоній-хлорид. Амоній-хлорид за нагрівання розкладається на амоніак і гідроген-хлорид. Це також не окисно-відновна реакція. А от калій-нітрат. Калій-нітрат за нагрівання розкладається на калій-нітрит і при цьому виділяється кисень. Змінюють ступінь окиснення нітроген і оксиген. Це окисно-відновна реакція. Правильна відповідь – відповідь Г. 21 завдання. У речовинах складу натрій-2H елемент О4 та натрій-3 елемент О4 хімічний елемент С. А. Фосфор, Б. Сульфур, В. Карбон, Г. Флуор. В цьому завданні треба зрозуміти, якою кислотою утворені наведені в умові солі. Якщо подивитися уважно на кислотний залишок H елемент О4 та елемент О4, можна сказати, що ці солі утворені кислотою H3 елемент О4.
Із наведених елементів це може бути замість елементу лише фосфор. Тому правильна відповідь – відповідь А. 22 завдання. Речовина, з якою реагує карбон-4-оксид – це А – сульфатна кислота, Б – силіцій-4-оксид, В – літій-оксид, Г – кисень. Давайте проаналізуємо умову завдання і варіанти відповідей. Карбон-4-оксид – це кислотний оксид. Варіант А – сульфатна кислота. Кислотний оксид не взаємодіє з кислотою. Варіант Б – силіцій-4-оксид. Є також кислотним оксидом, як і вуглекислий газ, тому реакція між ними не відбувається. Літій-оксид – це оксид металічного елементу. Кислотний оксид реагує з основним оксидом. Тому правильна відповідь – відповідь В. Але давайте ще звернемо увагу на відповідь Г. Кисень. Кисень не взаємодіє з карбон-4-оксидом, тому що карбон-4-оксид, вуглекислий газ – це продукт повного окиснення карбону. Тому лише одна правильна відповідь – відповідь 23 завдання. Укажіть назву за номенклатурою ІЮПАК речовини, структурна формула якої? В завданні наведено структурну формулу речовини і 4 варіанти відповіді. Для того, щоб дати правильну відповідь на це завдання, давайте проаналізуємо структурну формулу наведеної речовини. Як бачите, за структурною формулою є речовина містить подвійний зв'язок. Це алкен. Для того, щоб дати назву цій речовині, треба вибрати найдовший ланцюг і поставити нумерацію атомів карбону, починаючи з того атома, де найближче знаходиться подвійний зв'язок. Бачимо, що карбоновий ланцюг містить 6 атомів карбону. Ця речовина буде гексен. Зверніть увагу, є замісник CH3, який називається метил. Для того, щоб дати назву цій речовині, спочатку треба указати, біля якого атома карбона знаходиться замісник. CH3 знаходиться біля 4-го атому карбону. Тому це буде 4-метил-гекс-1. Н. Правильна відповідь – відповідь А. 24 завдання. Алкан, у молекулі якого 12 атомів гідрогену – це А. Бутан, Б. Пентан, В. Гексан, Г. Гептан. Давайте пригадаємо, що таке алкан. Алкани – це речовини, які мають загальну формулу – це N(H2N+2). За умовою завдання, речовина містить 12 атомів гідрогену, тобто 2N+2 дорівнює 12. N дорівнює 5. Це 5H12-пентан. Правильна відповідь – Б – пентан. 25 завдання. Проаналізуйте наведені в таблиці дані щодо температур плавлення та кипіння алканів 1-4 за тиску 10^5 паскалей. Який з алканів за такого тиску і температури 25 градусів за Цельсієм перебуватиме у твердому стані? В таблиці наведено фізичні характеристики речовин, температура кипіння і температура плавлення. Давайте проаналізуємо фізичні характеристики наведених речовин. Речовина 1 – температура кипіння і температура плавлення від'ємні. Це означає, що це речовина газ. І вона не може бути за температури 25 градусів у твердому стані. Друга речовина має температуру плавлення мінус 95. Тобто за температури 95 речовина переходить із твердого стану в рідкий. І за температури 25 буде перебувати у рідкому стані, тому що температура кипіння 69 градусів.
Наступна, третя речовина має температуру плавлення 18 градусів. І за температури 25 градусів ця речовина буде перебувати у рідкому стані. А от четверта речовина, речовина 4, має температуру плавлення 37 градусів. І саме ця речовина за температури 25 градусів буде перебувати в твердому стані. Тому в даному завданні правильна відповідь – відповідь Г. Завдання 26. Назви гомологів наведено в рядку. А. Бут-1Н і 2-метил-проб-1Н. Б. Пент-1Н і циклопентан. В. Пропен і бут-1Н. Г. Пропен і пропан. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, нам треба пригадати, що таке гомологи. Гомологи – це речовини, які мають подібну будову, але відрізняються на одну або декілька груп CH2. Давайте проаналізуємо пари речовин, які наведено в завданні. А. Бут-1Н і 2-метил-проб-1Н. Якщо ми уважно подивимося на формули цих речовин, то ми бачимо, що якісний і кількісний склад цих речовин однаковий. А якщо однаковий якісний і кількісний склад, ці речовини є ізомерами. Тому оця відповідь А, вона неправильна. Наступна пара – Б. Пент-1Н і циклопентан. Проаналізуємо також якісний і кількісний склад. Речовини мають однаковий і якісний, і кількісний склад, тому це також ізомери. Відповідь Б також неправильна. В. Пропен і бут-1Н. Якщо ми уважно подивимося, то ці дві речовини мають подібну будову, але відрізняються на групу CH2. Саме ця пара речовин є гомологами. Г. Пропен і пропан – це різні гомологічні ряди, вони не можуть бути гомологами. Тому правильна відповідь – відповідь В. 27 завдання. Каталітичне дегідрування пропану належить до реакцій А – відщеплення, Б – ізомеризації, В – приєднання, Г – заміщення. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, треба пригадати, що таке дегідрування. Префікс «д» означає відщеплення, гідрування – гідрогену. Дегідрування – це реакція відщеплення. Тому правильна відповідь – відповідь А. 28 завдання. Проаналізуйте твердження, чи є поміж них правильні. Перше твердження – бутан вступає в реакцію ізомеризації. Друге твердження – бутан і циклобутан – структурні ізомери. Давайте проаналізуємо перше твердження. Бутан вступає в реакцію ізомеризації. Це правильне твердження. Бутан містить 4 атоми карбону, і він може ізомеризуватися в ізобутан. Друге твердження – бутан і циклобутан – структурні ізомери. Це неправильне твердження, тому що ізомери – це речовини, які мають однаковий якісний і кількісний склад, але різну будову. Це не ізомери. Тому правильне – лише перше твердження і правильна відповідь – А. 29 завдання. Яка з речовин знебарвлює бромну воду? А. Бензен, Б. Пропен, В. Пропан, Г. Пентан. У варіантах відповідей наведено речовини А – бензен. Бензен – це ароматична сполука. Б – пропен – це ряд алкенів, алкен. В – пропан – насичений вуглеводень ряду алканів. Г – пентан – також насичений вуглеводень. Знебарвлювати бромну воду може із наведених речовин лише пропен – ненасичений вуглеводень ряду алкенів. Тому правильна відповідь – відповідь Б.
30-те завдання. Укажіть правильне твердження щодо етену. А. Належить до гомологічного ряду алкінів. Б. Добувають взаємодією кальцій-карбіду з водою. В. Взаємодія з водним розчином калій-перманганату. Г. Реагує з амоніачним розчином аргентом 1 оксиду. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, треба пригадати, що таке етен, до якого гомологічного ряду він належить, його хімічні властивості і способи добування. Етен – це 2H4, це ненасичений вуглеводень ряду алкенів. Тому перше твердження належить до гомологічного ряду алкінів – неправильне. Б. Добувають взаємодію кальцій-карбіду з водою. Це неправильне твердження, тому що такою реакцією можна добути етин, а у нас за умовою завдання – етен. Якщо ми пригадаємо хімічні властивості етену, то можна сказати, що В – взаємодія з водним розчином калій-перманганату – це правильне твердження. Етен містить подвійний зв'язок і окиснюється сильними окисниками, такими як калій-перманганат. Етен не взаємодіє з амоніачним розчином аргентом 1 оксиду. Тому правильна відповідь лише В. 31 завдання. Виберіть пару структурних ізомерів. Наведено 4 формули структурні речовин. І надається 4 варіанти відповіді. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, треба пригадати, що таке ізомери. Ізомери – це речовини, які мають однаковий склад, але різну будову, тому різні властивості. Для того, щоб відповісти на це завдання, нам треба порахувати кількість атомів карбону і гідрогену у кожній сполуці. Зверніть увагу, кожна формула містить бензенове кільце. Бензен – це 6H6. Якщо бензенове кільце містить замісник, то атомів гідрогену буде менше настільки, скільки замісників. Давайте порахуємо кількість атомів карбону і гідрогену в першій формулі. Це бензенове кільце містить 6 атомів карбону, і 3 атоми карбону є в замісниках, тому це 9. H. Зверніть увагу, бензенове кільце поєднується з 2 замісниками, тому H в бензеновому кільці 4 і ще 6 в замісниках, H10. Друга формула. Бензенове кільце 6, 7, 8. Це 8. H в кільці 4 і 6, 10. Це 8, H10. Наступна, третя формула. Бензенове кільце 6 і 2 атоми карбону в заміснику. Це 8. H 5 і 5, 10. І четверта формула. Бензенове кільце 6. Ще 2 карбона в заміснику – це 8, H – 5 і 3 – 8. Якщо ми тепер порівняємо молекулярні формули наведених структурних формул, то ми можемо сказати, що ізомерами є друга і третя речовина. Тому правильна відповідь В – 2, 3. 32 завдання. Укажіть помилкове твердження щодо речовини, структурна формула якої наведена формула. А. Молекула речовини містить гідроксильну групу. Б. Речовина належить до ароматичних сполук. В. Молекулярна формула речовини – це 7H8O. Г. Речовина є гомологом бензену. Давайте уважно подивимося на наведену структурну формулу і проаналізуємо твердження. А. Молекула речовини містить гідроксильну групу. Дійсно, ця речовина містить гідроксильну групу. Це правильне твердження, а нам треба знайти помилкове.
Б. Речовина належить до ароматичних сполук. Так, ця речовина містить бензенове кільце, тому це ароматична сполука. Це також правильне твердження. В. Молекулярна формула речовини – це 7H8O. Для того, щоб підтвердити чи спростувати це твердження, треба порахувати кількість атомів карбону, гідрогену і оксигену. Бензенове кільце – 6 і 1 – 7 атомів карбону. Так, H – 2 замісники, тому в кільці 4 гідрогену, 5 і 3 – 8. Правильно. І один атом оксигену. Формула, молекулярна формула цієї речовини – це 7H8O. Це також правильне твердження. Наступне – Г. Речовина є гомологом бензену. Це неправильне, це помилкове твердження, тому що ця речовина належить до фенолів. Бензенове кільце поєднується з гідроксогрупами. Групою – це фенол. Правильна відповідь – Г. Завдання 33. Назву третинного спирту наведено в рядку. А. Пентан-3-ол. Б. Пропан-1-ол. В. 3,3-диметил-бутан-2-ол. Г. 2,3-диметил-пентан-2-ол. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, нам треба розуміти і знати, що таке третинний спирт. Третинний спирт – це спирт, в якому до третинного атома карбона приєднується гідроксогрупа. Давайте проаналізуємо структурні формули, наведених у завданні речовин. Пентан-3-ол. Зверніть увагу, гідроксогрупа приєднана до третього атома карбона, який, в свою чергу, поєднаний з двома атомами карбона. Тому карбон вторинний і спирт вторинний. Відповідь А – неправильна. Наступна формула. Пропан-1-ол. Гідроксогрупа OH приєднана до першого атома карбона, який, в свою чергу, поєднаний з одним карбоном. Перший карбон первинний – і спирт первинний. Тому відповідь Б також неправильна. 3,3-диметил-бутан-2-ол. Зверніть увагу. Гідроксогрупа приєднана до другого атома карбона, який в свою чергу поєднаний з двома іншими карбонами. Другий карбон вторинний і спирт вторинний. Відповідь В також неправильна. І остання формула. 2,3-диметил-пентан-2-ол. Гідроксогрупа приєднана до другого атома карбона, який, в свою чергу, поєднується з іншими трьома атомами карбона. Другий карбон в цій формулі – третинний, тому і спирт – третинний. Отже, правильна відповідь – єдина відповідь Г. 34 завдання. Проаналізуйте твердження, чи є поміж них правильні. Перше. Фенол належить до ненасичених одноатомних спиртів. Друге. Фенол за бензеновим кільцем вступає в реакції заміщення. Для того, щоб надати правильну відповідь на це запитання, на це завдання, нам треба пригадати, що таке фенол. Фенол – це речовина, в якій бензенове кільце пов'язане з гідроксогрупою. Це окремий клас органічних сполук – феноли. Тому перше твердження про те, що фенол належить до ненасичених одноатомних спиртів, є неправильним. Фенол містить гідроксогрупу, яка впливає на бензенове кільце. І цим зумовлене те, що фенол – вступає в реакції заміщення. Друге твердження – правильне. Тому правильна відповідь – відповідь Б. Правильне лише друге твердження. 35 завдання. Укажіть формулу продукту часткового окиснення етаналю. І наведено 4 варіанти продукту часткового окиснення.
Етаналь належить до альдегідів. Під час часткового окиснення етаналю утворюється етанова кислота. Альдегіди окиснюються до карбонових кислот. Тому треба подивитися уважно на 4 варіанти відповіді, і карбоксильна група є лише в варіанті В – етанова кислота. Правильна відповідь – відповідь В. 36 завдання. Правильне твердження щодо вуглеводів наведено в рядку. А. Сахароза – продукт повного гідролізу крохмалю. Б. Целюлоза і сахароза вступають в реакцію гідролізу. В. Глюкоза і фруктоза не розчиняються у воді. Г. Глюкоза і фруктоза мають різний хімічний склад. В даному завданні треба пригадати, що таке вуглеводи, їх фізичні і хімічні властивості. Перше твердження – сахароза – продукт повного гідролізу крохмалю. Це неправильне твердження. Б. Целюлоза і сахароза вступають в реакцію гідролізу. Дійсно, і целюлоза, і сахароза вступають в реакцію гідролізу. Гідроліз – це реакція взаємодії з водою. В. Глюкоза і фруктоза не розчиняються у воді. Це неправильне твердження. Глюкоза і фруктоза розчиняються у воді. Г. Глюкоза і фруктоза мають різний хімічний склад. Це неправильне твердження, тому що глюкоза і фруктоза є структурними ізомерами. Вони мають однаковий хімічний склад, але різну будову. Глюкоза – це альдегідоспирт, фруктоза – кетоноспирт. Тому в даному завданні правильна відповідь – Б. Наступний блок завдань – це завдання на встановлення відповідності, тобто логічні пари. Вам треба встановити відповідність між інформацією, яка буде наведена в стовпчиках. За кожну правильну логічну пару ви можете отримати 1 бал. В завданні ви маєте встановити правильно 4 логічні пари, і максимальна кількість балів, яку ви можете отримати за це завдання – це 4 бали. Переходимо до завдань на встановлення відповідності. 37 завдання. Увідповідніть схему процесу відновлення та число електронів, що беруть участь у ньому. В завданні наведена схему процесу відновлення і число електронів. Давайте проаналізуємо схеми процесу відновлення і увідповіднимо ці схеми числу електронів. Перша схема. Перманганат аніон відновлюється до манган-4-оксиду. Манган зі ступенем окиснення плюс 7 перетворюється на плюс 4. Від плюс 7 до плюс 4 – 3 електрони. Тому 1Б. Далі. Перманганат аніон відновлюється до манган-2+. Манган змінює ступінь окиснення із плюс 7 до плюс 2. Він приєднує 5 електронів. Тому 2В. Сульфат аніон відновлюється до гідроген-сульфіду. Сульфур змінює ступінь окиснення із плюс 6 до мінус 2. Сульфур приймає 8 електронів. Тому 3D. І сульфат аніон відновлюється до сульфур-4-оксиду сірчистого газу. Сульфур змінює ступінь окиснення, він приєднує 2 електрони, тому 4А. Правильна відповідь – 1Б, 2В, 3Д, 4А. Увідповідніть формулу та природу речовини. Наведено формулу речовини та природу речовини. Проаналізуємо. Амоній сульфат. Амоній сульфат – це середня сіль. Літій дигідроген фосфат. Це кисла сіль, тому що кислотний залишок H2PO4 містить гідроген.
Літій-оксид – основний оксид, тому що літій – це металічний елемент. Силіцій – 4 оксид – кислотний, тому що силіцій – це не металічний елемент. Правильна відповідь – 1Г, 2Д, 3В, 4Б. Увідповідніть реагенти та газувати продукт реакції. Надано формули реагентів і газувати продукт реакції. Проаналізуємо. Кальцій-карбонат і хлоридна кислота. Хлоридна кислота сильна, вона реагує з карбонатами і при цьому утворюється карбон-4-оксид, вуглекислий газ, 1Б. Кальцій-карбід і вода. Кальцій-карбід реагує з водою з утворенням етину, 2Д. Кальцій-сульфід і хлоридна кислота. Хлоридна кислота витискує гідроген-сульфід із сульфіду, 3В. Кальцій взаємодіє з водою з утворенням лугу і при цьому виділяється водень, тому 4Г. Правильна відповідь – 1Б, 2Д, 3В, 4Г. Наступне завдання. Увідповідніть клас органічних сполук та структурну формулу речовини, яка до нього належить. Надається клас органічних сполук і, відповідно, структурні формули речовин. Для того, щоб надати правильну відповідь на це завдання, нам треба розуміти, які характеристичні або функціональні групи містить кожний клас наведених органічних сполук. Перше – карбонові кислоти. Карбонові кислоти – це речовини, які містять карбоксильну групу. Формула карбоксильної групи – COOH. Треба уважно подивитися на формули, структурні формули речовин – і вибрати правильну відповідь. 1Б. Саме формула Б містить карбоксильну групу. Альдегіди – це клас органічних сполук, які містять альдегідну характеристичну групу, яка в свою чергу складається із карбонільної групи і гідрогену. Давайте уважно подивимося, де така група. Це відповідь В. 2В – карбонільна і гідроген. Спирти. Спирти – це органічні сполуки, які містять гідроксагрупу. Із запропонованих структурних формул є лише одна така формула, яка містить гідроксагрупу. 3В – спирт. Аміни. Аміни – це похідні амоніаку. Вони містять функціональну групу NH2. Із запропонованих це лише одна формула – 4D. Правильна відповідь – 1B, 2V, 3A, 4D. 41 завдання. Увідповідніть хімічну реакцію та один з її продуктів. Наведено хімічні реакції і один з продуктів хімічної реакції. Давайте проаналізуємо хімічні реакції. Перше – міжмолекулярна дегідратація етанолу. Дегідратація – це відщеплення води. Унаслідок дегідратації етанолу, міжмолекулярної дегідратації, утворюються етери. Етери – це сполуки, у яких вуглеводневі радикали поєднуються атомом оксигену. Тому правильна відповідь – відповідність 1В. Друге – каталітичне дегідрування пропану. Пропан – це насичена речовина, дегідрування – відщеплення гідрогену. Унаслідок каталітичного дегідрування пропану утворюється ненасичена речовина – пропен, 2Г. Часткове окиснення пропаналю. Пропаналь
це альдегід. Унаслідок часткового окиснення альдегідів утворюються карбонові кислоти. Тобто нам треба знайти формулу карбонової кислоти, яка містить характеристичну карбоксильну групу. Унаслідок окиснення пропаналю кількість атомів карбону не змінюється, тому має утворитися пропанова кислота. Якщо ми подивимося на продукти хімічної реакції, то кислот наведено дві – А і Б, але пропанова кислота – лише одна. Правильна відповідність – 3А. Часткове окиснення етанолу. Унаслідок часткового окиснення етанолу утворюються альдегіди. Кількість атомів карбону залишається такою самою, тому етанол унаслідок часткового окиснення перетворюється на етаналь. Етаналь – формула лише одна – 4D. Правильна відповідь – 1В, 2Г, 3А, 4Д. 42 завдання. У відповідність схему перетворення та тип хімічної реакції. В умові надається схема перетворення і відповідний тип хімічної реакції. Давайте проаналізуємо схеми перетворень. Перше. Пропан перетворюється на 2-бромопропан. І пропан, і 2-бромопропан – це насичені речовини. Але 2-бромопропан відрізняється від пропану тим, що атоми гідрогену в пропані заміщуються на атоми брому. Тому це реакція заміщення. 1D. Друге. Бутан перетворюється на 2-метилпропан. 2-метилпропан і бутан – це ізомери. Бутан ізомеризується. Це реакція ізомеризації. 2В. Третє. Пропен перетворюється на пропан. Ненасичений вуглеводень на насичений. Реакція приєднання. 3Г. І четверта пара. Етанол перетворюється на етен. Спирт перетворюється на ненасичений алкен. Реакція відщеплення. 4Б. Правильна відповідь. 1Д, 2В, 3Г, 4Б. Переходимо до наступного блоку завдань – завдання відкритої форми з короткою відповіддю. Це переважно розрахункові задачі. Хочу зауважити, що відповідь, яку ви отримаєте в цих завданнях, має бути виражена цілим числом. І ви це маєте вписати в бланк відповіді, відповідей А. Зверніть увагу, що значення відносних атомних мас ми округлюємо до одиниць. 43 завдання. Обчисліть кількість речовини, моль, кисню об'ємом 560 літрів за нормальних умов. Для розв'язання цього завдання нам треба пригадати, що таке кількість речовини, як її можна визначити, якщо за умовою завдання є об'єм. Кількість речовини – це відношення об'єму речовини до молярного об'єму. Зверніть увагу, розрахунки ми проводимо за нормальних умов. Молярний об'єм за нормальних умов – це стала величина 22,4 літр на моль. 560 треба поділити на 22,4 – буде 25 моль. Правильна відповідь – 25. 44 завдання. Обчисліть масу в грамах сульфатної кислоти кількістю речовини 5 моль. Для розв'язання цього завдання треба пригадати, чому дорівнює маса речовини, якщо є кількість цієї ж речовини. Маса речовини – це є добуток кількості на молярну масу. Кількість за умовою задачі 5 моль, молярна маса сульфатної кислоти з урахуванням того, що ми округлюємо до цілого числа 98 грам на моль. Тому відповідь – 490 грам. 45 завдання.
Обчисліть середню молярну масу грам на моль суміші гелію з киснем. Об'ємна частка гелію в якій становить 75%. Для того, щоб розв'язати цю задачу, давайте напишемо скорочений запис. Об'ємна частка гелію за умовою задачі 75%. Суміш складається із гелію та кисню, тому об'ємна частка кисню буде становити 25%. Знайти треба молярну масу суміші. Розв'язання цієї задачі. Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба пригадати, що таке молярна маса суміші. Молярна маса суміші – це є відношення маси суміші до кількості суміші. Для розв'язання цієї задачі нам не вистачає, у нас немає ні ані маси, ані кількості. Нехай кількість суміші дорівнює 1 моль. Чому саме 1 моль? Молярна маса показує масу 1 моль речовини, тому зручно взяти 1 моль суміші. Тоді кількість гелію 0,75 моль, а кількість кисню 0,25 моль. Маса гелію – це добуток кількості на молярну масу 0,75 на 4 грам на моль – 3 грами. Маса кисню – відповідно добуток кількості кисню на молярну масу 0,25 на 32 грам на моль – 8 грам. Маса суміші становить 11 грам. Молярна маса суміші – це відношення, як я вже казала, маси до кількості 11 на 1 моль – це буде 11 грам на моль. Правильна відповідь – 11. 46-те завдання. Обчисліть масу в грамах води, яку потрібно додати до розчину масою 120 грам з масовою часткою натрій гідроксиду 40%, щоб приготувати розчин з масовою часткою лугу 15%. Проаналізуємо умову завдання. У нас є розчин масою 120 грам із масовою часткою натрій гідроксиду 40%. Із цього розчину треба добути розчин з масовою часткою лугу 15%. Треба визначити, скільки додати води до цього розчину. Розв'язання. Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба пригадати, що таке масова частка речовини в розчині. Масова частка речовини в розчині – це є відношення маси речовини до маси розчину. Якщо ми знаємо масу розчину і масову частку розчиненої речовини, то ми можемо знайти масу цієї речовини. Маса речовини – це є добуток маси розчину на масову частку розчиненої речовини. 120 на 0,4 – 48 грам. Коли ми розбавляємо розчин, маса розчиненої речовини не змінюється, тому позначення маса натрій OH. Другий розчин, який ми маємо добути із цього, має концентрацію 15%. Якщо ми знаємо концентрацію 15% і масу розчиненої речовини 48 грам, то ми можемо визначити масу другого розчину. Маса другого розчину – це є відношення маси речовини до масової частки розчиненої речовини у другому розчині. 48 поділити на 0,15 – 320 грам. Зверніть увагу, перший розчин – 120 грам, другий – 320. Скільки треба додати води? Для того, щоб визначити масу води, треба із маси першого розчину відняти масу другого розчину. 320 мінус 120 дорівнює 200. Правильна відповідь – 200. 47-е завдання. Олеум – це суміш сульфур-6-оксиду та безводної сульфатної кислоти. Яку масу в грамах води необхідно змішати з олеумом масою 400 грам
Масова частка сульфур-6-оксиду, в якому 20%, щоб утворився розчин з масовою часткою сульфатної кислоти 40%. Проаналізуємо умову завдання. У нас є олеум, маса його 400 грам. Масова частка сульфур-6-оксиду становить 20%. В умові завдання сказано, що олеум – це суміш сульфур-6-оксиду і сульфатної кислоти. Із цього розчину нам треба отримати розчин сульфатної кислоти з масовою часткою кислоти 40%. Питання – скільки води, яку масу води необхідно змішати з олеумом? Розв'язання. У нас є маса олеуму і є масова частка сульфур-6-оксиду SO3. Із цих даних ми можемо знайти масу сульфур-6-оксиду і масу безводної сульфатної кислоти, які містяться в олеумі. Маса сульфур-6-оксиду – це добуток маси олеуму на масову частку сульфур-6-оксиду – 80 грам. Маса сульфатної кислоти безводної в олеумі – це 400 мінус 80 – 320 грам. Коли ми олеум змішуємо з водою, сульфур-6-оксид взаємодіє з водою з утворенням сульфатної кислоти. Тобто до тієї кислоти, яка була в олеумі, ще додається кислота, яка утворюється з рівняння хімічної реакції. Для того, щоб проводити розрахунки, легше було проводити розрахунки, давайте визначимо кількість сульфур-6-оксиду. Це відношення маси до молярної маси. За умовою завдання, кількість сульфур-6-оксиду – 1 моль. Рівняння хімічної реакції. Сульфур-6-оксид реагує з водою з утворенням сульфатної кислоти. Давайте звернемо увагу, в якому співвідношенні реагують і утворюються речовини. З 1 моль сульфур-6-оксиду утворюється 1 моль сульфатної кислоти. У нас за умовою завдання і є 1 моль сульфур-6-оксиду, тому сульфатна кислота, яка при цьому утворюється, також становить 1 моль. Визначимо масу сульфатної кислоти, яка утворюється з рівняння хімічної реакції. Для цього треба кількість речовини помножити на молярну масу. 1 на 98 грам на моль – 98 грам. А тепер порахуємо загальну масу сульфатної кислоти. В олеумі було 320 грам, і ще додається сульфатна кислота із рівняння хімічної реакції – 98 грам, тому загальна маса сульфатної кислоти становить 418 грам. За умовою задачі нам треба отримати 40% розчин сульфатної кислоти. Якщо у нас є маса речовини – 418 грам, і масова частка сульфатної кислоти – 40%, ми можемо знайти масу розчину. Для цього треба масу речовини поділити на масову частку. І маса розчину дорівнює 1045 грам. Для того, щоб визначити масу води, треба із маси розчину відняти масу олеуму. 1045 мінус 400 дорівнює 645. Правильна відповідь – 645. 48 завдання. Для проведення реакції взято магній масою 12 грам та хлоридну кислоту в надлишку. Унаслідок реакції виділився водень, який повністю витратили на добування міді з купром 2-оксиду. Обчисліть масу в грамах міді, яку добули. Давайте проаналізуємо умову завдання. У нас є магній масою 12 грам, і він взаємодіє із хлоридною кислотою. Хлоридна кислота в надлишку – це сказано для того, щоб ви зрозуміли, що весь магній вступає в хімічну реакцію. Унаслідок цієї реакції виділився водень, який далі витратили на відновлення міді із купром 2
оксиду, і знайти треба масу міді. Розв'язання. Запишемо рівняння хімічної реакції взаємодії магнію з хлоридною кислотою. Унаслідок цієї реакції утворюється магній-хлорид і виділяється водень – газ. Для того, щоб проводити розрахунки, краще перевести масу в кількість речовини. Кількість магнію – це відношення маси до молярної маси. 12 на 24 – це 0,5 моль. Давайте подивимося на співвідношення речовин у рівнянні хімічної реакції. Із 1 моль магнію утворюється 1 моль водню. Тобто кількість їх рівна, тому із 0,5 моль магнію буде утворюватися також 0,5 моль водню. Далі водень, який добули, витратили на реакцію з купром 2 оксидом. Унаслідок цієї реакції утворюється купрум і вода. Давайте подивимося на співвідношення кількості речовин водню і міді. Водень ми вже знайшли, а мідь нам треба знайти. 1 моль водню необхідний для відновлення 1 моль міді. За умовою завдання, ми вже порахували, у нас водню виділяється 0,5 моль. Тому міді буде така сама кількість – 0,5 моль. А тепер знайдемо масу міді. Це добуток кількості речовини на молярну масу. 0,5 моль помножити на 64 грам на моль – 32 грами. Правильна відповідь – 32. 49 завдання. Перетворіть схему реакції, схему наведено, на хімічне рівняння, використавши метод електронного балансу. Укажіть коефіцієнт перед формулою відновника. Для того, щоб перетворити схему на хімічне рівняння за допомогою методу електронного балансу, треба визначити, які елементи змінюють ступень окиснення і скласти баланс. Рівняння. Ступені окиснення в цьому рівнянні змінюють два елементи – йод і нітроген. Йод зі ступенем окиснення мінус 1 перетворюється на йод зі ступенем окиснення 0. Нітроген в нітратній кислоті ступень окиснення плюс 5 перетворюється на нітроген зі ступенем окиснення плюс 2. Складаємо баланс. Зверніть увагу, йод – це проста речовина, двоатомна. Для того, щоб утворилась молекула йоду, треба взяти два йодид-аніони. Два йодид-аніони віддають два електрони і перетворюються на йод-2. Нітроген зі ступеня окиснення плюс 5 перетворюється на плюс 2. Нітроген приймає 3 електрони. Виносимо числа. 3 і 2 змінюємо місцями для того, щоб це був баланс. Що це означає? Це означає, що перед йодом зі ступенем окиснення 0 треба поставити коефіцієнт 3. Зверніть увагу на йод зі ступенем окиснення мінус 2. Його було 2 і коефіцієнт 3, тому перед калій-йодидом треба поставити коефіцієнт 6. Коли ми поставили перед калій-йодидом 6, калію стає 6, тому і перед калій-нітратом також треба поставити 6. Нітроген зі ступенем окиснення плюс 2, він має коефіцієнт 2, це видно із балансу 2. Зверніть увагу на нітратну кислоту. В цій реакції вона витрачається і на утворення нітрату, і на утворення нітроген-2-оксиду. Це треба врахувати, коли будемо ставити коефіцієнт перед формулою нітратної кислоти. Для утворення нітрату треба 6 атомів нітрогену, а для утворення нітроген-2-оксиду – 2. Всього 8. Тому перед нітратною кислотою поставили коефіцієнт 8.
гідрогену стало 8, після реакції 2, тому перед водою поставили 4. Давайте зробимо перевірку за оксигеном. Оксиген 8 на 3, 24 атоми до реакції, після реакції 6 на 3, 18, плюс 2, 20 і 4, 24. Таким чином ми перетворили схему хімічної реакції на хімічне рівняння за допомогою методу електронного балансу. А тепер давайте визначимо і пригадаємо, що таке окиснення відновлення і що таке окисник і відновник. Якщо елемент віддає електрони, то він окиснюється. Процес окиснення. А речовина при цьому виступає відновником. Якщо елемент приймає електрони, то він відновлюється, а речовина є окисником. Нам треба указати коефіцієнт перед формулою відновника. Якщо ви правильно визначили процес окиснення і відновлення, то ви, скоріше за все, правильно визначите, яка речовина є відновником і яка є окисником. В даному випадку коефіцієнт перед формулою відновника – 6. Правильна відповідь – 6. Наступне 50-те завдання. Унаслідок повного окиснення алкену кількістю речовини 0,5 моль утворився карбон-4-оксид об'ємом 44,8 літри за нормальних умов. Виведіть хімічну формулу алкену. У відповіді запишіть його відносно молекулярну масу. Давайте проаналізуємо умову завдання. У нас є алкен, загальна формула алкену – це NH2N. Кількість алкену – 0,5 моль. Алкен повністю окиснили, додали кисень. І при цьому виділився вуглекислий газ, карбон-4-оксид, об'ємом 44,8 літри. У завданні треба знайти формулу речовини і у відповіді записати відносну молекулярну масу алкену. Розв'язання. Давайте напишемо рівняння хімічної реакції повного окиснення алкену. Унаслідок повного окиснення утворюється вуглекислий газ і вода. Розставимо коефіцієнти. Карбон до реакції N атомів після 1. Тому перед вуглекислим газом ставимо N. Гідроген до реакції 2N атомів після реакції 2. Тому перед водою також ставимо коефіцієнт N. Рахуємо кількість атомів оксигену після реакції. В N молекулах вуглекислого газу по 2 атоми – це 2N, плюс в N молекулах води по 1 атому оксигена – це ще N. Загальна кількість атомів оксигену після реакції – 3N. Тому коефіцієнт перед киснем – 1,5N. Знаходимо кількість речовини вуглекислого газу. Це відношення об'єму вуглекислого газу до молярного об'єму. В умові завдання сказано, що реакцію проводили за нормальних умов, тому ми можемо використовувати число 22,4 літр на моль. Кількість вуглекислого газу, який утворився унаслідок реакції, становить 2 моль. А тепер давайте проаналізуємо співвідношення кількості алкену і вуглекислого газу за рівнянням хімічної реакції. Під час повного окиснення 1 моль алкену утворюється N моль вуглекислого газу. А якщо окиснюється 0,5 моль алкену, утворюється 2 моль вуглекислого газу. Із цієї пропорції N дорівнює 4. Тому формула речовини – це 4H8, бутен. Знаходимо відносну молекулярну масу бутену. Молекулярна маса бутену дорівнює 56, тому відповідь – 56. Наступне, 51-ше завдання.
Маса суміші, що складається з оксидів кальцію та магнію, становить 24 грами. Кількість речовини кальцій-оксиду в ній така сама, як і кількість речовини магній-оксиду. Обчисліть масу в грамах кальцій-оксиду в цій суміші. Проаналізуємо умову. У нас є суміш, яка складається з кальцій-оксиду і магній-оксиду. Загальна маса суміші – 24 грами. За умовою завдання – це еквімолярна суміш. Кількість кожної речовини в суміші дорівнює між собою. І знайти треба масу кальцій-оксиду. Розв'язання. Нехай кількість кальцій-оксиду і магній-оксиду становить х моль. Тоді маса кальцій-оксиду – 56х грам, а маса магній-оксиду – 40х грам. Складаємо рівняння математичне. Загальна маса суміші – 24 грами, тому 56х плюс 40х дорівнює 24. Із цього рівняння х дорівнює 0,25. За х ми позначали кількість речовин у суміші, вона однакова. Тому ми вже можемо знайти масу кальцій-оксиду. Маса – це добуток кількості речовини на молярну масу, тобто 56х. 56 помножити на 0,25 – це буде 14 грам. Правильна відповідь – 14. Останнє завдання – 52. Є дві однакові порції суміші пропану і метиламіну. Першу порцію пропустили крізь бромідну кислоту, узяту в надлишку. У наслідок цього об'єм газової суміші зменшився на 2,24 літри за нормальних умов. У результаті повного окиснення другої порції суміші газів утворився карбон-4-оксид кількістю речовини 0,4 моль. Обчисліть об'ємну частку у відсотках пропану в суміші, використаної для проведення реакції. Проаналізуємо умову завдання. У нас є суміш двох речовин – пропан і метиламін. Було узято дві однакові порції цих сумішей. Першу порцію пропустили крізь бромідну кислоту. Бромідна кислота – це розчин гідроген-броміду. При цьому об'єм зменшився на 2,24 літри. Другу порцію спалили, і при цьому утворився вуглекислий газ кількістю 0,4 моль. Визначити треба об'ємну частку пропану в суміші. Розв'язання. Першу порцію суміші пропустили крізь бромідну кислоту. Давайте проаналізуємо, що відбувається з речовинами суміші. Пропан не взаємодіє з бромідною кислотою, а метиламін взаємодіє. За умовою задачі, бромідна кислота була у надлишку. Це означає, що повністю метиламін поглинувся розчином бромідної кислоти. І зменшення об'єму суміші на 2,24 означає, що це був метиламін. Переведемо об'єм в кількість. Кількість метиламіну в суміші – це відношення об'єму до молярного об'єму – 0,1 моль. Друга порція. Другу порцію газів спалили. Напишемо рівняння хімічних реакцій, які при цьому відбуваються. Пропан у наслідок спалювання утворює вуглекислий газ і воду. Розставимо коефіцієнти, перетворимо схему на хімічне рівняння. Карбон до реакції 3 атоми,
після 1 перед вуглекислим газом поставили 3. Гідроген – 8 до реакції, після 2 перед водою поставили 4. Рахуємо кількість атомів оксигену після реакції. В 3 по 2 – 6 плюс 4 – 10. Тому перед киснем поставили коефіцієнт 5. Рівняння спалювання метиламіну. Унаслідок спалювання метиламіну утворюється вуглекислий газ, азот і вода. Розставляємо коефіцієнти. Перед азотом ставимо коефіцієнт 2, тоді нітрогену стає 4 атоми, і перед метиламіном також ставимо 4. Карбон до реакції стає 4, і після перед вуглекислим газом поставили 4. Гідроген до реакції. В 4 молекулах по 5 – це 20, а після – 2. Перед водою поставили коефіцієнт 10. Порахуємо кількість атомів оксигену після реакції. В 4 по 2 – 8 плюс 10 – 18, тому перед киснем ставимо 9. Рівняння написано. Ми знаємо із першої частини, що метиламіну було 0,1 моль в суміші. Тому і вуглекислого газу утвориться 0,1 моль. Ми бачимо за рівнянням хімічної реакції, з 4 моль метиламіну утворюється 4 моль вуглекислого газу, рівна кількість. Тому із 0,1 також утворюється 0,1. Загальна кількість вуглекислого газу, який утворився внаслідок спалювання другої порції газів, 0,4 моль. Із цих 0,4 моль 0,1 утворився внаслідок спалювання метиламіну. Тоді нескладно порахувати, що внаслідок спалювання пропану утворюється 0,3 моль вуглекислого газу. 0,4 мінус 0,1 – 0,3. За рівнянням реакції з горянням пропану, із 1 моль пропану утворюється 3 моль вуглекислого газу. Тому пропану у 3 рази менше. Це буде 0,1 моль. Це ми бачимо з рівняння хімічної реакції. Рахуємо загальну кількість речовин у суміші. Це кількість пропану плюс кількість метиламіну. 0,1 плюс 0,1 – 0,2 моль. А тепер визначаємо об'ємну частку. Об'ємна частка і мольна частка – це одне й те ж саме. Тому можна знайти просто відношення кількості пропану до кількості суміші. Кількість пропану – 0,1 моль, кількість суміші – 0,2 моль. Тому об'ємна частка становить 50%. Правильна відповідь – 50. Ми з вами розібрали завдання пробного зовнішнього незалежного оцінювання з хімії. Напевно, ви побачили, що сертифікаційна робота з хімії містить завдання із загальної хімії, неорганічної хімії, органічної хімії. Окремим блоком йде обчислення в хімії. Це останній блок завдань. Я думаю, якщо ви ретельно готувалися до цього тестування за програмою зовнішнього незалежного оцінювання з хімії, то ви можете набрати достатньо високий бал. Я хочу вам побажати успіху у тестуванні. Нехай вам щастить і не лише на ЗНО.